На Харківщині понад 16 тисяч пенсіонерів силових відомств вимагають від держави не змінювати умови нарахування пенсій. Про це йшлося під час зустрічі екс-силовиків із очільником парламентського комітету з питань соцполітики Сергієм Капліним. Нагадаю, профільне міністерство хоче прирівняти виплати колишнім військовим та правоохоронцям до пенсій цивільних. Сергій Каплін закликав людей не здаватися та запевнив, що надаватиме всебічну підтримку у відстоюванні інтересів ветеранів. Мы опубликовали ультиматум к Гройсману, правительству, коалиции, и начали сбор подписей под этим ультиматумом с четкой фиксацией фамилии, имя, отчество и телефон человека. Я считаю, нам нужно создать очень мощную базу данных и в определенный момент включиться в реальную борьбу, как мы раньше это делали на улицах, перекрывая дороги, приезжая в Киев, проводя массовые мероприятия с участием. С вашим участием. И я считаю, что это единственный возможный путь. Это кропотливый, очень сложный, очень неблагодарный труд, но его нужно делать. И чем раньше мы это сделаем, тем лучше.